Всім привіт! Я вже давно займаюся боністикою і нумізматикою. В цей раз вирішив показати вам колекцію банкнот, своїх банкнот. Якраз сьогодні прийшла посилка. Тут мають бути банкноти 92-го року. Замовляв я їх на Фейсбуці. З рук, так би мовити. Іноді собі купую додаткові монетки, банкноти, які там з'являються в продажу. Завжди щось можна цікаве знайти. Зараз подивимось, що у нас тут. Цієї людини купую перший раз. Не знаю, зараз побачимо, чи там все добре. Тут у нас має бути 2 гривні 92-го року, 1 гривня 92-й рік з підписом Ющенко. Стан наче гарний. Була в обігу, але стан досить гарний. 2 гривні 92-й рік. Це в нас підпис Гетьмана, мені здається. Так, це Гетьман. Ну, стан погірше, але теж непогано. І 2 гривні має бути Ющенко. Так, і 2 гривні Ющенко. Стан покраще. Також тут 2 гривні у нас по одній. Це 2004 рік. 2004 обидві. Це у нас Тігіпко підпис. Підпис Тігіпко. Ну, були в обігу, але в мене таких не було. Тому хоч такі. Може коли-небудь потім з'являться покраще, то теж куплю. І 2 сотки. 2 сотки – це у нас Ющенко і Гетьман. Ну, стан, мені здається, непоганий банківський. Може навіть в обігу не були. Без перегибів. Чудові, мені здається. Непогані. Непогане поповнення, я думаю. Ну, обійшлось це все мені приблизно 545 гривень. 1 гривня обійшлася 45 гривень. 2 гривні по 50. По 50 за штуку. Ось ці за двадцятку обидві мені віддали. І 2 сотки по 190 гривень. Ну, в такому стані мені здається, що досить адекватна ціна. Непогано, я думаю. Ну, мені здається, непогане поповнення буде для моєї колекції. Так, свою колекцію як-небудь я пізніше вам покажу. Бачите, є ось 2004 рік, але вона така в мене поганенька. Ну, буде непогане поповнення, я думаю. На цьому все. Сьогодні. Колекцію я покажу вам пізніше, можливо. Ставте вподобайки, підписуйтесь, приходьте ще. Дякую за перегляд.